Довгоочікуваний ремонт. Невдовзі чимало автомобілістів зможуть зіткнути з полегшенням. На одній з найпроблемніших вулиць Івано-Франківська, Автолив-Машівській, розпочалися роботи. Зокрема, на ділянці від будинку номер 95 до номеру 133. Її обрали не випадково, адже тут дорожнє полотно було в вкрай поганому стані. Почали з дощівки, прокладаємо дощівку 350 метрів вздовж всієї ділянки дороги, яку ми плануємо зробити. Після цього, як закінчимо дощівку, буде нанесено нижній шар асфальту, який буде 10 см, також пізніше верхній шар, який становить 5 см. Подумали і про мешканців вулиці. На цьому відрізку дороги планують встановити сучасну автобусну зупинку з накриттям. У мерії кажуть, ремонт Автолив-Машівської був давно на часі, адже тут доволі активний автомобільний рух. А недавно, через проведення комунікацій, дорога геть зіпсувалась. Там проводили колектор каналізаційний, дуже погана дорога. Тому зараз робляться дорожні роботи для того, щоб можна було нормально проїхати по цій дорозі. Крім того, буквально, думаю, в серпні відновляться роботи по вулиці Автолив-Машівській вже за залізною дорогою. Тому тішимося, що в цьому напрямку теж ведуться роботи. Посадовці обіцяють, за сприятливої погоди всі ремонтні роботи вдасться завершити за 2-3 місяці. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.